Доказова база на російського генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша зібрана. Саме він віддав наказ про здійснення ракетного удару по Умані 28 квітня. Про результати проведення слідчих дій на спільному брифінгу поінформували представники міжвідомчої слідчої групи, очільники трьох обласних відомств. 28 квітня поточного року на світанку місто Умань здригнулося від потужних ракетних ударів. Нанесені вони були не по військовим об'єктам, а по багатоповерхівці і автостоянці. Повітряні удари по місту призвели до жертв мирного населення та руйнування інфраструктури. За даним фактом, слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Черкаській області невідкладно було розпочати досудове розслідування з правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». На сьогодні встановлено, що 28 квітня 2023 року приблизно о 2 годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту-95 МСМ, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя міста Оленігорськ Мурманської області країни-терориста, на виконання наказів командира підрозділу підпорядкованого командувачу дальньої авіації Військово-повітряних сил, повітряно-космічних сил, Збройних сил Російської Федерації, відповідно на виконання наказів останнього, з повітряного простору над Каспійським морем, серед іншого, здійснено пуск 2 крилатих ракет типу Х-101, які у 4 годині 29 хвилин того ж дня вразили 2 цивільні об'єкти в місті Умань. Відразу після цього злочину була створена міжвідомча група, в яку війшли представники і Головного управління Національної поліції України в Черкаській області, які і здійснювали слідчі дії. В ході проведення першочергових слідчих дій було проведено працівниками саме поліції, було проведено 20 оглядів місця події, 82 допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та 75 допитів свідків. Також із важливої роботи, яка була виконана слідчими Національної поліції, це було на 23 огляди трупів, і також слідчі Національної поліції призначили вже 23 судово-медичні експертизи. Також, крім ГУНПР в Черкаській області, були задіяні також поліції з центрального органу управління, тобто з Національної поліції, з Головного слідчого управління, та надавали їм допомогу слідчі управління ГУНПР в Київській області, які надали обладнання для швидкісного встановлення ДНК-профілів. І прямо на місці події були встановлені родичі загиблих, відібрані їх відповідні зразки, і за понівеченими ними рештками трупу було встановлено 11 осіб. Очільник Служби безпеки України в Черкаській області поінформував про особистість основного звинувачуваного у цій справі – генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша, якому і повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Оголошено про підозру командувачу дальньої авіації Військово-космічних сил РФ Кобилашу, генерал-лейтенанту Кобилашу. Встановлено, що цей, я би назвав його, професійний кривавий вбивця є уродженцем України, міста Одеса. Наразі проживає в місті Москва. Він чітко розумів, що удар буде нанесено по цивільним об'єктам, і саме він є відповідальним за видання наказів. Юрій Погасій також подякував всім членам міжвідомчої слідчої групи та керівництву області і району за злагоджену роботу під час проведення слідчих дій. Дякуючи грамотно організованій рятувальній операції та роботі обласної влади, міської влади Умані, а також головного управління ДСНС Черкаської області, швидко та оперативно було знайдено рештки ракет в нормальному, як то кажуть, вигляді, що дало змогу ідентифікувати марку ракет Х-101, партію та рік виробництва. Окремо хочу засвідчити повагу іншим підрозділам Сил безпеки і оборони, які надавали сприяння під час розслідування даного злочину.
Дані, які зібрані в результаті слідчих дій, будуть надані у міжнародні інстанції для розгляду і визнання злочинів, вчинених країною-терористом і російськими громадянами.